тема альтернативних джерел вогню, тепла і так далі сьогодні актуальна. От, тому, напевно, маємо докладно його розібрати. А саме, у нас багатоквартирному будинку вибухнули два туристичні балони. Тут елементарно, просто треба знати основні правила. Да. Люди намагаються зберегти тепло, щільно закривають вікна, двері, тобто, ну, в принципі, уникають вентиляції. Фактично все одно люди затаплюють старі печі, які довгий час не експлуатувалися. Також, знову ж таки, тут самий чадний газ і все, електронагрівачі. Тобто, тут дивимося так. Давай. Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Ляна Пацюк, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Добрий день, пані Ляна. Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, вочевидь, є низка ціла тем, які маємо сьогодні проговорити. Почнемо, напевно, з резонансного випадку у Миколаївському районі Миколаївської області, де ціла родина отруїлася чадним газом, джерелом якого став працюючий бензогенератор. Ну, по-перше, якісь подробиці про те, як себе почувають ті, хто вижив, ну і взагалі подробиці цієї трагедії. Сталося так, що вночі саме запустили бензогенератор, тому що не було світла в оселі, і вся родина знаходилась на другому поверсі. Коли наші співробітники, наступний це вже був ранок, коли до нас дійшла ця інформація, з'ясовували обставини події, то стало відомо, що матір дітей, їх було двоє зверху на другому поверсі спали, спускалась донизу, вже, напевно, були ознаки отруєння продуктами горіння чадним газом. І втратила свідомість, впала, і, до речі, саме цей фактор отруєння чадним газом призвів до її смерті. Двоє дітей знаходяться у лікарні, це хлопчики 11-15 років, старшому вже значно краще. Він почуває себе задовільно, а менша дитина ще в реанімаційному відділенні, і лікарі борються за його життя. Як потім вже з'ясовувалися обставини, вони поставили генератор на першому поверсі, і, скоріш за все, були відкриті двері назовні. Але погодні умови, вітер закрило двері, і всі гази піднімалися доверху. Це закон фізики. Тому і призвело це до таких тяжких наслідків. До речі, якщо ми говоримо про бензогенератори, то Миколаївська область в цьому не єдина. Дуже багато в областях таких випадків трапляється. І саме в грудні, я скажу, ці тижні були такі знакові. Це Київська область, це Київ, Волинь, Житомирська область. У нас були випадки як з бензогенераторами, так і газовими пальниками, які призвели до вибухів, якщо це газові пальники, і до отруєння чадним газом, якщо ми говоримо про бензогенератори. Ну, про пальники давай поговоримо окремо, тому що, ну, дійсно, тема актуальна, тому що люди сьогодні намагаються застосувати якісь альтернативні джерела тепла та електроенергії. Ну і, звичайно, застосовують все те, що можуть знайти на ринку, і не завжди правильно можуть користуватися. Перший випадок, про який ви говорите, ну дійсно, я так розумію, через погодні умови затягли генератори безпосередньо в приміщення і сподівалися, що будуть просто гази виходити на вулиці. Мені так здається. Ну, наскільки ми так чуємо, зрозуміло. Ну так, головне зрозуміти, що в інструкції завжди буде написано, що ні в якому разі не треба тримати бензогенератор в приміщенні, де знаходяться люди. Окрім того, у нас були такі випадки, коли, наприклад, суміжними приміщеннями, це не на Миколаївщині стало, але днями бензогенератор знаходився у гаражі і затягнуло в помешкання саме небезпечні для людей, для дихання, речовини. І люди отруїлися і призвело до загибелі двох людей. То це також треба враховувати. Ми говоримо про те, що бензогенератор перед тим, як використовувати, обов'язково треба ознайомитись повністю з інструкцією і чітко її дотримуватись. Там написано, що не слід використовувати в помешканнях, де живуть люди. Крім того, їх не слід розташовувати в місцях,
місцях, де попадає дощ, де може бути ґрунтові води або підтоплення. Це також такі фактори, які можуть вплинути на його роботу. Крім того, є безпечна відстань. Якщо генератор знаходиться в якомусь приміщенні, то не близько біля стіни і щоб не допускати перегрівань його. Дуже багато факторів. Кожна людина, яка приймає рішення, ставить собі бензогенератор, потрібно розуміти всі ризики і спочатку прочитати інструкцію, вивчити її на зубок. І крім того, ще є такий фактор, як ми називаємо фаст-мажор. Напевно, якби двері не зачинились, то не було б такої драми. Тому і на це теж треба звертати увагу. Ще один резонансний випадок. 11 грудня на Волині в багатоквартирному будинку вибухнув туристичний балон. Знову ж таки, як мінімум, є шкода для здоров'я людей і пошкоджене майно. Тому давайте також цей випадок більш докладно розберемо. А розбір буде як типова ситуація майже усюди, де траплялись такі наслідки. Призвело що? Туристичний газовий балон. Саме слово «туристичний» під собою має підґрунтя, що його використовують на свіжому повітрі. Це перший аспект. Другий аспект – це користування. Не слід ставити ці газові пальники біля предметів, які батареї нагріваються, біля газової плити. Зараз є такі фактори, ще просто забули, чисто такі людські. І це призводить ось до таких випадків. Якщо б це був одиничний случай, ні, їх також по Україні багато. Ну, багато, тому що, знову ж таки, повертають, ми сказали вище, що люди шукають альтернативні способи для того, щоб отримати, ну, можливість зварити просто їсти. І, в принципі, така рекомендація, вона присутня в соціальних мережах. Будь ласка, є туристичне обладнання, застосовуйте його, і ви собі, як мінімум, чай розігрієте, там, воду закипятите. Але техніка безпеки, вона все одно обов'язкова. Здавалось би, ну, в принципі, прості в експлуатації предмети, доступні, але потрібно пам'ятати, як ними користуватися. Крім того, ще й слід зважати на те, що ти покупуєш. Це сертифікована продукція, або за принципом надешевше купили, неякісну, то що ми бачимо? Руйнування значні, навіть вилітають не тільки вікна, двері, ще й руйнуються конструкції. Тобто міцність цих вибухохвиль достатньо висока. До травмування може призвести, якщо людина знаходиться поруч. То щастя, якщо не загинули люди, не постраждали. Тому що ми маємо по Україні і з такими випадками, що призвели до травмувань, і люди потрапили у лікарні. Те у нас було на Київщині, 5 осіб травмувались. Коли використовували газовий балон при приготуванні їжі у металевому кіоску, там, де готували їжу безпосередньо. Трапилось це, люди отримали ушкодження, лікуються. Ну, слава Богу, що всі живі. Ну, я що хочу сказати. Хочеться сподіватися, що ці випадки трагічні, ну, будуть таким сигналом і нагадуванням, і надалі люди про них будуть просто пам'ятати. Ну і просто елементарних правил дотримуватися. Ну, краще вчитися на чужих помилках, не запустити собі таке. Повертаючись до теми чадного газу. Ну, в принципі, тема отруєнь чадним газом, як правило, на жаль, актуалізується от саме взимку. Тому що, ну, це й раніше було. Газові плити, газові колонки, там, газові духовки. В кінці кінців старі пічки, де там димохід, коли він там чистився. От. І, на жаль, і раніше в нас вже були випадки, коли люди, користуючись всім цим, могли, ну, отримати отруєння. А зараз тема надактуальна, тому що все це ми продовжуємо експлуатувати, але зберігаємо тепло, щільно закриваємо вікна, двері, ну, намагаємося зберегти тепло, абсолютно логічно. А разом з тим просто уникаємо вентиляції. Знову ж таки, правила техніки безпеки. Ну, в першу чергу слід знати чітко, якщо користуєшся газовим обладнанням, обов'язково слід провітрювати приміщення. Ми всі знаємо склопакети зараз. Вони герметично закривають наше приміщення від доступу повітря. Крім того, використовувати їх можна і довго. Готують їжу, пережигається кисень. Що ми маємо? Головокружіння може навіть, почервоніння щік. Це можна побачити,
якщо людина візуально може це відчути. А якщо це відбувається вночі, коли, наприклад, родина лягає спати, в них працює, ну, наприклад, включили... Та навіть пальник на колонці, на старих колонках. Пальник може... на колонці, це може бути печі для випікання там тортів, таке залишають такі працюючі, відкривають дверцяти. В принципі, по інструкції навіть так не. Коли печуть, закрили, випікають, потім вимикають. Що зробиться, наприклад, відкрили все, що потрапляє нам в оселю. В результаті чого проконтролювати не зря називають мовчазний вбивця, тому що не відчувають запах, перегоряє кисень, людині нема чим дихати і люди просто засинають. Крім того, якщо людина не спить, сама на власні очі бачила, як це назовні можна побачити, червоні щіки. Крім того, якщо вже значне отруєння, плутається мова. Крім того, у людини підвищується тиск. І коли ми спілкувалися з лікарями з токсикологічного відділення, за всяк час вони говорять, потрапляють до них пацієнти саме чи вночі, чи під ранок. Міцний сон – це щастя, якщо людина відчує, а за всяк час саме не так. Якщо ви заговорили вже про печі, то це окрема взагалі для зимового періоду ніша, яку ми маємо і як пожежі, і як отруєння. А якщо людина ще жива алкогольні напої, то притуплюється, звісно, її всі відчуття, міцно спить, і найчастіше трапляються такі трагічні випадки. Тому зазвичай ще напередодні саме опалювального сезону ми до всіх звертаємося і нагадуємо правила пожежної безпеки при використанні обігрівальних приладів. Наші рейди збільшуються. Ми вирушаємо у населені пункти, мікрорайони, там, де є приватні будівлі. І нагадуємо, будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Подбайте про те, щоб підготувати ваші печі димарі і до опалювального сезону. Перевірте справність ваших електропроводок. Не перевантажуйте електромережу. Дуже багато таких аспектів нагадуємо ми. І дякуючи засобам масової інформації, систематично про це говоримо зі всіх шпальт. Я перепрошую, я вважаю, що потрібно, напевно, нагадати все-таки про електронагрівачі. Тому що, ну, ми розуміємо, зараз така ситуація, люди можуть не те, що не сертифіковано ними користуватися, а десь там витягувати із запасників якісь старі нагрівачі, десь там контакти можуть бути. Ну, там все, що завгодно зараз можуть туди використовувати на фоні, ну, такого соціального неблагополуччя, війни і всього того. Тому електронагрівачі, мені здається, також певну небезпеку можуть нести, якщо користуватися ними неправильно. Дуйчики, електрообігрівачі. Всі ми знаємо, що одне з перших – це не треба їх накривати, коли користуєшся. Не треба їх залишати, коли ти виходиш з будівлі. Бо є такий момент, і ми наразово були на гасіннях таких пожеж, коли просто вийшли у магазин, залишили ввімклений, і, до речі, призвело це те, що людина втратила його оселю, дай Боже, щоб ніхто не травмувався, не загинув. Тому ці фактори, на них треба завжди звертати увагу. А якщо в родині ще й виховуються діти, то треба ще й дбати про те, щоб діти обережно, з розумінням відносились до цього, не залишати малолітніх дітей взагалі на самоті. Ще одна тема, яка, на жаль, актуальна у нас сьогодні – вибухонебезпечні предмети. В першу чергу на місцях боїв, на деокупованих територіях, але не тільки. І тому, ну, власне, напевно, почнемо з того, як оцінює ситуацію у нас на Миколаївщині Державна служба надзвичайних ситуацій. Якщо говорити мовою цифр, то протягом всіх 12 місяців у нас на території Миколаївської області було вилучено понад 6 тисяч боєприпасів. Частина з них, переважна більшість, звісно, це під час війни.
Але є застарілі боєприпаси, які знаходять на присадибних ділянках, у лісах. Їх зараз набагато менше. Завсякчас це сучасні будь-що, міни, артилерійські снаряди, залишки ракет і багато чого. Якщо говорити, наприклад, от учора, за 3 тижні на Снігурівщині піротехніками ДСНС було знищено 617 боєприпасів, які всі 3 тижні збирали, склали в одне місце і шляхом контрольованого підриву знищили. Цифри значні. Лише для Баштанського району, я зараз говорю, і лише за 3 тижні. А якщо говорити за весь наш регіон, то понад 2000 було у нас виявлено і знищено період війни. До речі, якщо ми говоримо не тільки про Снігурівщину, а про території, які були під активними бойовими діями, саме ця цифра 2000 – це про це, то у нас, наприклад, Миколаївський район перебував в так званій довго-сірій зоні, і там дотепер працюють наші піротехнічні розрахунки. Це касетні боєприпаси, які несуть пряму загрозу людям. Якщо брати їх до рук, то їх міць достатня, щоб лишитися як мінімум кінцівки або втратити життя. Тому ми говоримо про те, що у нас є номера активних служб 101-102, куди слід повідомити, якщо виявив боєприпас, сповістити, і краще цією справою займаються фахівці, встановлюють, чи він безпечний, чи небезпечний, вилучать його і самі шляхом контрольованого підриву підірвуть. Але ми чуємо, що у піротехніків, не тільки ДСНС, а й у військових піротехніків, піротехніків поліції буде колосальний обсяг роботи і на Миколаївщині в тому числі. Не знаю, можливо, по-перше, чи залучаються ваші колеги з інших областей до того, щоб зараз працювати на Миколаївщині? Безумовно, своїми силами це буде дуже довго, тому зараз у нас працює 11 груп, в яких у складі наших піротехнічних підрозділ, це з Кіровоградщини, з Одещини працюють піротехнічні групи, Черкаси, допомагають багато людей. Крім того, ще протягом, коли саме місто Миколаїв обстрілювали касетними боєприпасами, до нас приїжджала група з Одещини, допомагала і з цим аспектом, тому що наші житлові масини були засіяні ними. І крім того, ще не можу не нагадати про те, що обов'язково слід пам'ятати, що боєприпаси вибухонебезпечні предмети – це пряма загроза життю людей. І цим мають займатися лише професіонали. Наприклад, приведу такі приклади наші. У нас було травмування 3 наших піротехніків з початку війни, коли ми ще знайомили, що таке касетні боєприпаси. Дуже добре, що вони вже одужали, працюють. А нещодавно на Снігурівщині у нас загинув піротехнік, який виконував тут роботи по розмінуванню саме на Снігурівщині. Це була противіхідна міна. А там ще поранення отримав його колега? Так, і поранення отримав колега. Це був такий випадок у нас. Тобто навіть з фахівцями таке трапляється. Якщо дивитися статистику взагалі і випадки, які трапляються по Україні в цілому, ми бачимо, то Харківщина, то Донеччина, то Луганщина – це люди-фахівці. Я так розумію, що продовжуєте працювати, ми бачимо, яка зараз погода останні дні. То дощ, то сніг, то мороз, то слякоть і так далі. Продовжують працювати ваші колеги? Продовжують працювати дуже багато. Звичайно, нам би хотілося, щоб погода ще протрималась більш-менш для цього сприятлива. Але що погіршується? Перше – це назовні. Їх замилює, скажімо так, землею притрушує, в болоті вони в'язнуть.
Крім того, дуже багато зміни шокочами хлопці проходять, і ви самі розумієте, що таке наш чорнозьом. Це і в цьому є той аспект, що налипає болото. Крім того, ось ми, наприклад, вчора працювали, і наші піротехніки розповідають, що є такі пастки, коли навіть міношокачі не відчувають сигналу. Тому ті місця, де велись бойові дії активні, крім того, де були схорони боєприпасів, там цивільним нічого робити. Ну, справа в тому, що міни, сучасні протипіхотні міни, не робляться з якихось композитних матеріалів, їх просто може не бачити міношукач. Тому, так, звичайно, там цивільним нічого робити і, напевно, ще довгі роки. З огляду на цю ситуацію, яку маємо, ну, так проходить інформація, що можливе додаткове залучення просто на роботу, на службу, до Державної служби надзвичайних ситуацій, фахівців, піротехніків, можливо, тих, які колись мали такий досвід, можливо, можуть набути цю професію. Якісь є подробиці з цього приводу? Так, йшла мова про те, що необхідно Державній службі з надзвичайних ситуацій ще вивчити і залучити в подальшому десь 500 піротехніків. Про це говорили... Це по Україні? По Україні. Так, звичайно, ми розуміємо по тим регіонам, де більш за все були гарячі точки, там буде більша завантаженість. Ми розуміємо, це Миколаївщина, це Херсонщина в подальшому. Зараз це Запорізька область, Харківська, Луганська, Донецька, начебто Сумська, Чернігівська залишаються також ще для розмінування роботи. Тому, звичайно, нам потрібні бойові фахівці, які будуть цю роботу проводити, і менше буде забруднена наша територія. Ще одна тема, на жаль, вона традиційно актуальна взимку. Безпека на воді. Ну, так поки що тримаються більш-менш плюсові температури, але так чи інакше, особливо там в північних районах Миколаївської області, крига точно стане на озерах, на річках, напевно, вийдуть рибалки, точно вийдуть діти на кригу. Ну і, напевно, потрібно нагадати, що, як кажуть, у нас і так досить підстав для тривог і суму, і, можливо, потрібно взагалі утриматися від, я не знаю, таких розваг, такого дозвілля і так далі. Взагалі крига не дуже любить відлигу. Всі ми розуміємо, що коливання температур впливає на її міцність. І, до речі, саме відлига, потім гарний мінус, наприклад, потім знову відлига, ми навіть бачимо про своїх минулих роках, що це призводить до того, що навіть з першого погляду міцна крига може бути підступною. Вже вчора я вже бачила в засобах масової інформації про те, що надавали допомогу правоохоронці жінці, яка провалилася під кригу, рятуючи свого пса. Вона просто гуляла по узбережжю з нею, він вибіг на кригу, провалились вони вдвох. Їх врятували, на щастя. Але далеко не завжди так закінчується. Ми маємо кожен рік трагічні випадки. І, безумовно, слід сказати, що віддаленість від населеного пункту, якщо людина знаходиться сама, хто її там помітить, якщо така трагедія трапиться, то краще цього уникати. Ну, а ще такий важливий момент. Ми пам'ятаємо, що отут у нас в Миколаєві, в базу аварійно-рятувального загону біля Інгульського мосту був ракетний удар по цій базі, там співробітник загинув. І розуміємо, що, якісь технічні можливості просто були знищені цим ударом. Чи залишаються технічні можливості для того, щоб рятувати людей, які провалюються під кригу, просто на воді от у нас в акваторії безпосередньо міста Миколаєва? Якщо говорити взагалі про реагування наших підрозділів, то ми готуємося за всяк час. Тобто у нас достатньо своїх і людей, і необхідних засобів для порятунку, але тут треба розуміти про відстань і часовий проміжок. Якщо ми говоримо про зиму, всі розуміємо, як швидко людина в воді знаходиться і може просто замерзнути і не
це не допоможе вже, ну, 7 хвилин – це вже може бути екстремальний такий час вирубування крижаній воді. Тому, звичайно, реагувати нам є чим, наші засоби, наші плавзасоби, люди – все це є. Але фактор саме особистої відповідальності, він першочерговий. Ну і на кінець, наближаємось до новорічних свят, ну, не знаю, у мене, наприклад, не дуже святковий настрій, але все одно, мені здається, маємо закликати, ну, миколаївців, як мінімум, утриматися від петард та феєверків. Я особисто сподіваюся, що любителів таких розваг будуть просто бити, але, в принципі, я не знаю, можливо, потрібно там заборонити продаж цих, ну, просто обмежити доступ на ринках і так далі. Чисто з моральних таких якостей, після того, що всі регіони України відчули період війни, та й продовжують відчувати, відчувати, то запускати фейерверки, петарди навіть без заборон – це глибоко моральний вчинок. Крім того, під час воєнного стану просто це заборонено. Тобто зараз діє пряма заборона? Є. Діє пряма заборона. Добре, пані Іляно, дякую за ваші відповіді, дякую за роботу вам і вашим колегам, роботу, яку ви виконуєте, надзвичайно важливо. Дякую і разом до перемоги. Разом до перемоги.